Безперечно ж, це те, що це на сьогоднішній день саботаж, це так. Але ми зараз в основному обговорюємо технічну проблему. Я просто нагадаю, що перша хвиля теж передувала їй ці проблеми. Так, ми теж ночами намагалися це зробити. Я, до речі, дійсно 5 діб це робив. Мені вдалося буквально в останній вагон потягу скочити і відправити такі декларації, що, правда, і неможливо подивитись. Але тут треба акцентувати увагу на основні задачі НАЗК. Основна задача НАЗК – перевірка цих декларацій. І оцього пані Корчак на своїх брифінгах і прес-конференціях чомусь не розповідає. А що за ті гроші величезні? Я нагадаю, так, це сотні мільйонів гривень з бюджету. Скільки ж було перевірено декларацій? Що так важко 423 депутата народних, які шокувалися Україну, перевірити? Дмитрий, а сразу давайте роз'яснимо. Помните, коли була перша волна декларацій, у нас вистроїлась ціла очередь желающих перевіряти. Генпрокуратура була готова перевіряти. НАБУ кричала, що готова, як мінімум, допомагати в перевірках. На сьогоднішній день, просто коротко, право перевіряти сегодня только НПК. На профільний, так як я членом профільного комітету, його секретарем. Значить, перевірку здійснює НАЗК. Якщо вона бачить невідповідності, вона має передавати ці справи в НАБУ. І НАБУ вже має проводити розслідування. Розумієте, про це ми маємо говорити. Нас несподівано, вся країна дізналася, що один з найбільших корупціонерів, а я абсолютно всьому так вважаю, думаю, тут немає сумнівів, колишній прем'єр-міністр Яценюк взагалі не подає декларацію тепер. Так, він так може робити. Саме тому, я так розумію, його фракція «Народний фронт» за ці ще поправки є декларування скандальні, так зваво голосувала. У нас іде вибіркова перевірка, так? Ми які отримуємо повідомлення? 5 депутатів перевіряється, 6 суддів. Це за яким принципом? Є взагалі принцип за тим, яким в законі є цей принцип, так? За яким мають перевірятися. І часу було абсолютно достатньо на сьогоднішній день. І оця от вибірковість. І останнє, щодо технічних проблем. Я уважно слухав на брифінгу пані Корчак, яка сказала, що системні адміністратори, ті, що за це відповідають, це вони займаються політикою. От нас, знаєте, все можна скинути на політику. Насправді це був абсолютний саботаж, і ми побачили прогавину в законі, що, виявляється, людина має обов'язок це все робити ще, і чого вона не робила, але немає на сьогоднішній день жодної за це відповідальності. І проблема цієї країни не тільки в НАЗК, але будь-якого іншого органу, це відсутність відповідальності в першу чергу. Тому що країні треба знати, звідки походження всіх тих грошей, і нарешті побачити, хто сяде за це, а гроші безперечно повернути. Ну, увидимо ли ми, похоже, хто сяде в результаті суми озвучених декларацій? Як ми поняли, з вашого відповіду, все-таки в першу чергу, на першому етапі, залежить від госпожи Наталії Корчак.